Василь Королів Старий. Осінній вітер. На зеленому острові є оксамитова прогалина поміж чорних лісів. Там протікає струмочок, а понад струмочком повелося сільце. Кілька хатинок стало громадкою над водою, а одна відбилася на бік і вибігла нагору під самий ліс. В тій хатинці самітньо проживав молодий селянин. Звали його Іваном. Як померли його старенькі, поховав він їх, потужив за ними та й зачав господарити самотужки. Удень в полі воли поганяє, а плужок поскрипує, свіжа земелька пахне. Часами луки косить, траву граблями перевертає, копички становить, а не то ціпом на току клепає. Та й у хаті є чимало праці, вся робота здорова, радісна. Зате як вечір, ото вже його. Вийде на прогалину в лісі, та й сидить якийсь час на пенькові. Прийде туди напровесні, світлячки на мохові миготять, та по вітах блищать, мов зелені живі каганчата. Прийде літом, цвіркуни цвіринчать, зорі вилискують. Приходить і восени, коли срібна імла понад травою звивається, ніби лісові мавки при місяці танок водять. Якось сидів він там, а було це пізньої осені, коли вже за дверима стояла зима. Світив місяць, чорні хмари ганяли одна одну по небі, вигравав вітер. Іван наслухав, про що гомоніли дерева, і майже розумів їхню мову. Коли це чує він тонесенький голосок. «Іди сюди, кониченьку, мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований». І враз сотки інших тоненьких голосків так само залунали по лісі. «Іди сюди, кониченьку, мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований». В деревах загуло, затріщало, і знову чує Іван тоненький голосок. «Гоп-гоп, кониченьку, помчимо, полинем крізь хмари, крізь місяць на тисячу миль». А за тим знову сотки таких самих тонесеньких голосків. «Гоп-гоп, кониченьку, помчимо полинем крізь хмари, крізь місяць на тисячу миль». Раптом по тому знялися до неба полки чорних їстів і подалися просто на місяць. «Це штука не кепська», – подумав Іван та й собі загукав. «Іди сюди, кониченьку, мій вороний! Золотом підкований, сріблом погаптований!» Ще й останнього слова не промовив, як вже стоїть біля нього чорний кінь, на золоті підкови кований, в срібну вуздечку обряджений. Стоїть і дивиться на нього розумними очима. Вхопив його Іван за гриву, вискочив на спину і гукнув. «Гоп-гоп, кониченьку, помчимо, полинем крізь хмари, крізь місяць на тисячу миль!» Знову ще й до кінця не доказав, а вже той баский кінь вкупі з ним понад деревами несеться, мов той вітер. По небу летить понад лісами, понад луками, над горами та багновищами. А коли вже чорних їстів наздогнав, то й Іван до їхнього гурту прилучився. От один з них і питається. «То це й ти, Іване, сьогодні їдеш з нами?» «А їду», – відказує Іван. «Ну, то й добре», – каже чорний їздець. І полетіли вони понад лісами та горами, понад степами та долинами. Коли це перший їздець доскочив місяця, вхопив його та шусть під кирею. Потемніло на хвильку на небі, але ж місяць вислизнув і знов розвиднулось. Тоді й другий їздець так само вхопив місяця. Затьмарилось, та місяць вимотався з киреї і знову вияснилося. І так усі їздці один по одному аж до останнього з місяцем жартували.
Місяць дуже розлобився, але їсті, сміючись, гонили далі, а з ними і Іван. 9 гір перелетіли, 3 морів перескочили і опинилися в цілком незнайомій країні. Гори жодної, рівнина рівная, а по ній повно дерев, садів, виноградників. Чорні їсті кожне дерево зачіпають, кожен виноградовий кущ потрусять, а жвіти їм з дороги відхиляються. «Чи знаєш ти, Іване, де ми тепер?» – питалися їсті. «Ні, не знаю», – відмовляє Іван. «Ми аж у Франції. Королівна має цієї ночі взяти шлюб, і ми не повинні спізнитись». Полинули далі понад сплячими селами, черкаючи своїми киреями по темних шибах у хатах. Люди скрізь спали, ніхто не озивався, навіть пес ніде не загавкав. Нарешті прилетіли до чудового палацу. Він далеко зорів уночі своїми вікнами, і їсті кинулися просто до тих високих вікон. «А подивися добренько, Іване!» – кажуть йому. Подивився. «Що ж ти там бачиш?» «Та бачу я велику світлицю. Замість ночі у ній день від того світла, що силою вогнів відбиває в старих люстрах. Ну, чисто тобі змінено осінню ніч на весняний ранок. Скільки там по всіх кутках розквітлих троянд, пальм та всяких інших квіток. Скрізь золото та мармур, стіни мальовані, підлога як люстро, а на підлозі – розкішний килим, мов місток із квітів через замерзле озеро. А ще що бачиш, Іване? Та ще бачу столи, розкішними потравами заставлені. А за тими столами повно панства в червоному їдбабі, в білому оксамиті, в мережевах та золоті. А тут ось сам король сидить на престолі, найпишніші пані навколо нього. Їдять, п'ють, музики їм грають. О, як же там гарно! Що ти ще бачиш, Іване? Бачу ще принцесу, королівну. Чудова, як травнева квітка, але бліда, смутна, невесела. Біля неї сидить кривоногий, пишно зодягнений панич, до чорна опалений. Еге ж, Іване, то її наречений. Іспанського короля син. Вже 3 триває цей бенкет, а тепер о півночі на 3 ніч має він взяти її собі за жінку. Тільки ж принцеса його не хоче, вона цілком нещасна. Допоможи ти нам її врятувати. Наші тіла випрядені із землі осінньої, ми не можемо самі вирвати її звідсіль. Іван пообіцяв, що врятує сердешну королівну. Знялися їсті над королівським садом, понад столітніми деревами, понад білими стежками та чорною травою роз'їхалися широкою хмарою і з усієї сили кинулися на вікна. Коні їх зіп'ялися догори, болісно заскиглили, але забрящали вікна та не виломились. У світлиці перелякане панство вискочило з-поза столів, кинулося до чорних вікон, однак побачило там лише відблиск світла з палацу. Король промовив. «А, пусте, то лише осінній вітер б'ється у вікна. Нехай собі казиться там, нам же буде тут затишно». Усі зразу повеселішали. Пани сміялися, а панночки почали хвалитися, що вони ані трішечки не злякалися. Чорні їстці вдруге знялися над столітньою алеєю, над сонними водограями, над мармуровими альтанками. Ще ширшою хмарою розляглися і ударили на вікна. Знову коні зіп'ялися, протяжно заквилили, вікна затріщали, але витримали. Ще раз скочили на рівні ноги усі, хто був у світлиці. Сам король похмурився, подивився на вікна і промовив. «І що це справді той північний вітер таке сю ніч виробляє? Але ж не може він нам пошкодити!» Панство знову посідало за столи, тільки вже нікому не було до сміху. По-третє розлетілися чорні їстці, закрутились понад садами.
Цього разу залетіли аж до золочених штахетів, що ними було огороджено королівські сади. Широченною хмарою розійшлися по небу і раптом ударились у вікна. І розлетілись на бризки кришталеві шиби, забрящали скляні черепки, чорні їсці упали в світлицю, а з ними й Іван. Пани втікали, спотикаючись на убрусах, тільки сама королівна сиділа мовчки, така хороша, як травнева квітка, але така смутна, мов спіймана пташка. Іван зіскочив з коня, не зважав, як чорні їсці ганяли панство по залах, а вклонився принцесі і спитав, чи хоче вона чорному іспанському короленкові віддатись, або коли ні, то нехай їде з ним і нічого не боїться. Королівна одразу згодилась тікати. Іван посадовив її перед себе на чорного коня і вилетів розбитим вікном, а чорні їсці за ним. Полинули над лісами та понад луками, над болотами та понад горами. Троє морів, 9 гір перелетіли і опинилися в тому лісі, з якого вилетіли. Вранці другого дня, прокинувшись на печі, Іван подумав, що все те йому тільки снилося. Але ж на білій постелі, де раніше спала його покійна матуся, лежала тепер прекрасна королівна, рожева, як майова квітка, і любенько всміхалася у вісні. Коли ж прокинулася, почала плакати. Кликала прислужниць, щоб її зодягли, умили та намастили парфумами. Однак прислужниць не було. А тим часом ще ніколи в своєму житті сама себе вона не одягала, а тепер мусила. Отож морочилась тим аж до полудня. А потім прийшли нові муки. Вивів Іван королівну на двір. Показав їй свою хатину і садочок, стару яблуню і трояндовий кущ. Отже ж принцеса злякалася гиндика, коли він на неї злісно розприндився. Боялася вона бджілок, що гули літаючи, та так всього того настрашилася, що ледве знову не розплакалась. Але ж позаяк вона дуже раділа, що все-таки здихалася іспанського короленка, та ще й до того й Іван припав їй до серця, то вона себе перемогла. Іван повів її до лісу на свої улюблені місця. Розважав, намагався її втішити. Та тільки ж принцеса звикла ходити по рівних, піском посипаних стежках. А тепер у черевичках з високими підборами мала ходити по коріннях та каміннях. За мох зачіпалися її підбори, ожина чіпляла її за поділ їдвабної сукні, і знову почала вона плакати. І так було раз у раз. До того ж мусила все робити сама. І постіль застелити, і хату причепурити, і квітки на вікнах поливати. Була цілком нещасна. Нещасним був з нею і Іван. Увечері він сказав їй: «Нема іншої ради, мусиш вернути додому. Наша халупка задля тебе занадто мізерна». Принцеса відповідала, що вона не хоче вертатись, що боїться іспанського короленка. Але ж увечері все-таки пішла з Іваном до лісу покликати чорних їстців, щоб відвезли її до батька. Тихо в лісі. Місяць ще не зійшов, ніде не тремтить жоден листочок. Марно чекають вони, що ось-ось обізвуться вчорашні голоси. Тоді Іван почав кликати сам. «Іди сюди, кониченьку мій вороний, золотом підкований, сріблом погаптований!» «Нічого!» – гукнув він ще раз, а потім ще й ще. Ніщо не озвалося. Так, нічого не дочекавшись, мусили повернутись до хатини. Не докликались тих їстців і другого вечора. Королівна ж та побивалася, що якби знала, куди йти, то й пішки додому пішла би, нехай тільки Іван її доведе. «Звісно, можна те сказати, але ж треба було б, може, й 3 роки на ту подорож витратити, бо не близький то світ, з Зеленого острова до землі французької». Отже, мусила принцеса зостатися в мізерній Івановій халупці. «Ну що ж,
А чи не взяла б ти одежини, що моя неня носила, якщо дівувала? Було б тобі догідніше ходити по наших кам'яних стежках. Я маю на пам'ятку сховане в мальованій скрині вбрання, розмарином переложене, зовсім як нове. Згодилась королівна. Та й як же їй гарно прийшлася червона коротка спідниця, гаптована попередниця, вишивана керсетка. Тепер вже й ожина її за поділ не хапає, уже й не спотикається вона на коріннях. А що, коли б ти спробувала зварити мені їсти, як я сам буваю цілий день у полі? Нудишся, що й сумно тобі, і довго час триває, може б тоді швидший час минав? Спробувала й того, королівна. Навчив її Іванку ховарити, а в обід понесла вона йому на поле страву. Посідали обоє на межі, а там материнка пахне, жайворонок співає, сонечко пригріває. Їли та розмовляли. Принцеса про свій дім розповідала, як з того часу, коли її мати померла, було їй вдома зле. Татко її ні трішки не любив, бо коли б любив, то за іспанського короленка йти заміж не примушував би. А Іван і собі про небіжку матусю розказує. Так той обід на межі королівні до вподоби припав, що стала вона кожного дня їжу Іванові на поле носити. А потроху вже й палац свій золотий забувати почала. Тепер, коли Іван приводив її на свої улюблені місця у лісі, на пригорок, де лісові мавки при місяці танцюють, під вільху до струмочка, на пригріту сонцем просіку, всюди їй так було любо, що аж в долоні плескала. «Оце не те, що якийсь там наш парк!» Іван був повен тихої радості і показував їй все нові й нові речі. Так само стало їй і дома все до вподоби, і хатина з різьбляним сволоком, і віконця з мальованими віконицями, і садочок з трояндовим кущем, і кімната з темною стелею. Вже не боялася вона ані гендика, ані корівки, не цуралася й хатньої праці, а в сільському строї ходила весела, ніби носила його з маличку. Так і минув їм цілий рік, аж не щулися, як. Було вже пізньої осені, випав гарний вечір, і пішли вони вдвох до лісу на просіку, щоб хвилинку посидіти на пенькові, як звик бувало сидіти Іван. Світив місяць, чорні хмари гонилися по небі одна за одною, повіта грав вітрець. Послухали вони, про що розповідали дерева, і майже розуміли їхню мову. Коли це чують, тоненький голосок. «Іди сюди, мій кониченько вороний, золотом підкований, сріблом погаптований!» А сотки інших голосів по всьому лісі і собі повторюють той самий поклик. Аж підскочив Іван. «Це знову їхній день! Це знову осінній вітер полетить до Франції! Хочеш, я коня покличу й одвезу тебе додому!» І засміялася королівна. «Не клич ти, кониченька! Мені з тобою добре й тут! Хіба ж людині конче треба королювати, щоб бути щасливою? Зостануся я з тобою, мій любий, назавше, і буду твоєю дружиною!» В деревах загуло, затріщало. Чорний їздець на чорному коні спинився перед них і питав. «Іване, ти не поїдеш з нами цієї ночі?» «Ні, не поїду», а принцеса сказала. «Спинись там, в золотому палаці, де живе французький король. Повідай йому, що я тут, на Зеленому острові, жінкою селянина Івана». І жили вони спільно в коханні та згоді. А щороку, як здіймався північний осінній вітер, переказували через нього привітання родині. Кінець. З нетерпінням чекаю на ваші вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».